Раз, два, танці. Танці зірками зробимо робити. Я боксер. Будеш без трусів сьогодні. Треба ще трішки. Ну як не жіночий спорт, такого не може бути. Бо ти її маєш бити, не мене. А я вже знаю боятися. Андрію Тишковцю за шорти. Важливим елементом боксу є правильно вдягнутися. Перед тренуваннями готуємося. Що, що починаємо? Як завжди. Починаємо розминки, мусимо розвинятися. Для вас хвилинка. Ви ж перший раз. Бокс. Спокійніше. Час іде. Тільки 15 секунд. Спокійно. А ми перегаємо 3-7 хвилин, як мінімум, для розминку. Ще трішки. Трішки 10 секунд. Потерпіли зараз. Час. Оп. Все. Одна хвилина, я вже здохла. Що, не здохла? Ми ще бігати будемо, кроси б'ємо, камні кидаємо. Тоді ми зараз почнемо з цього, ми йдемо на бокс, вивчимо перші елементи чого боксу. Для того, щоб коли прийде група, щоб вже були з ними готові. Є навчальна і бойова стійка у нас. Ноги на ширині плеч, носочки чуть мають серединку бути. Так, щоб зразу пояснено. П'ятки чуть відірвані мають. Вони мають бути не на землі, а тримаємося на скаках. Чому ми пригаємо скакалочка, щоб у нас було все на ступі. Воно тіло ступні працює. Кулаки завертаємо як? О, як же. Так, і палець закриваємо зверху. Отак. Так, це закрило то, і палець закрив, щоб він не розтягнувся. Так само другий. Це є фронтальна стійка чи навчальна. Тепер удар з чого починається, як ви думаєте? Як удар починається? Звідки? Сам удар. О, ні. Починається з зворота ноги. Вона починається як в бої, йде ступа, бедро, таз і рука вилітає. Два. Як на перше, ідеально. Тепер є бойова стійка. Що таке бойова? Це положення. Це положення тіла, з якого противнику добре боксеру добре. Перемічатися, атакувати, захищатися. Права нога. Раз. Два. Не так, не стріляємо, нічого. Раз, два. Танці. Танці зірками зробимо робити. Ну що? Давай. Ще раз. Раз. Два. Просто собі розвинули просто. От є. Це би стало дві ноги, у нас паралельні стали ноги. Так? Руку зажимаємо кулаки. Кулак на рівні очей. І кут отут приблизно 90 градусів. Оцей. Друга рука біля підборідка. Так само голова опущена. Ми стоїмо лівим боком. От сюди на мене, дивимося на мене. От з того положення. От десь так. О. Це база. Потім воно десь забувається. Хоча, якщо ви бачите, Ломаченко до сих пір робить деякі елементарні вправи, які ми з вами зараз хочемо спробуємо. Він обходить, б'є удари, робить уклони. Воно вроді елементарно просто, але це є координація рухів, яка має йти на підсвідомий рівень, щоб людина не повинна думати в час бою. Що ви скажете про те, що от, наприклад, говорять, що на бокс не давається, бо то травматичний вид, чи там голову відбувається? Вміти, не можна нікуди давати, напевно, нікуди не треба давати. Взагалі, треба сидіти вдома і нічим не займатися. Все можна робити, всі види спорту і травматичні, якщо ми говоримо про спорт, то 100% травматичний. Якщо не зберігати техніку атаки і неправильно розвиватися. Спорт, це я все-таки порівняю, що маємо займатися, тому що це як життя. Тут б'ють, тут треба терпіти, тут треба виживати і треба дати здачу. Так само, як в житті ми. Десь нас б'ють, десь ми падаємо, встаємо, піднімаємося. Так само тут нас б'ють нокаути, ми повинні піднятися і знову перемогти. Бачиш? Тут твій противник. От ти її маєш бити, не мене. Раз, два і раз, два. Ну і є у нас удари прямі, то, що ми зараз робили, бокові і знизу. Це три основних дії. Попробуємо бокові бити. Будеш без трусів сьогодні. Тобі пошорти. Давай.
Тепер ми будемо робити дію, яка підводить до захисної дії. Це уклон. Ми робимо це оспина. Раз, уклонилися. Раз, уклонилися. Так, я вже починаю боятися. Ви прийшли в зал, коли ще нікого не було, і щоб ви наперед трошки підготуватися, вивчити якусь базу. Зараз потрошку сходяться спортсмени, нас чекає робота з мішками і потім бій в рингу. Hey, Bill, I'm in a mood for a switch-up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that say stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flicker. Тепер зажимаю кулак, ти настояща спортсменка вже, боксерша. Тобто перше посвідчення вже є. Коли ми вже провчили з вами стійку, вивчили, навчилися удари, зімітували школу боксу, яку ми називаємо школою боксу, є рукавиці. Ну, це дуже дорогі рукавиці, які Вася Ломаченко боксирує. Тут запихаємо руку, палець запихаємо в палець і зашнуровуємо. Це є більш професійні. Оце противник, оце голова противника. Лапа – це противник. Забираємо руку на два, от сюди, ще раз. Бий, забирай. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Да. Раз, два, раз, два. І тепер паузу довше, да. І. Раз, два, три, чотири. Так само противник. Він вдарив, пропустив, відповів, відповів. Зрозуміло ще? Так. Давай, так. О, давай, вже вище ноги. Трошки, коли вже смак з'являється, він інтересніше. Раз, два, три. О, туди. Акуратно. Да, воно може, воно додатки травматизму, де то все є. Ідемо, що там тату грушу пробувати. Коли йде бокс і коли противник рухається, наскільки складно впасти противника. Да. А тут вроді мішок, він має обмеження, він далеко не втікне, тут можна його прорахувати. А то противник має більше дію. Тому то зараз є раз, раз, пробуй. Лівий, правий. Ти його вдарила і правий не сам тебе прийде. Ой, тихо, піймай, піймай, відчувай. Дихай. Бокс виховує терпіння, може не всі будуть з боксерами, але терпіння і терпіння до життя маєте виховувати. Ну і плюс порядність, тому що в нас є лежачих не б'ють, по спині не б'ють, тобто є якісь певні правила, де слабих теж не мають права. Can I have it for free? Box. I'm an explosion. That smile's gonna be the end of me. I wanna say something, but... Лівий і правий. Ні, але це чого? Не махає. У нас в боксі ціль попасти в неї. Вона трошки вміє захищатися, вже надбо йому досвіду. Не бек. Треба когось вдарити. Ти її сильно вдариш, навіть повій зразу. Спрацює в неї з самозбереження. Давай, не бійся. Руки, Діана, руки сама. Давай, оп. Вона не захоче, але попаде. Оп, ближче. Ну як ближче жіночий спорт, такого не може бути. Як казала одна збірниця, хлопці балетом займаються, а ми боксом чому не можемо займатися. Нас боксі куди б'ють? А ти тут руки тримати? Тут не туди б'ють же. Оп. Головний список закрий. Спасай свою голову. Люба ситуація має спасти голову. Руки зберігаємо в ситуації. Давай. Крові. Нормально. З приходом у спорт в мене почалось, ну, я організовую свої пріоритети, я можу розподілити їх. І це насправді в житті дуже важливо. Я ще в дитинстві виросла на оцих фільмах, бойовиках, і в мене тато майстер спорту України по стрільбі з лука. І я дуже щаслива, що попала в спорт. Руки. Да.
Хода, Миколаївич Олесь по кутам. Ми говоримо судді, боксери готові. І команда бокс. Після команди бокс можна битися. Все. Стоп, по углах відпочиваємо. Після першого раунду ти завжди якось дуже губишся. На другий раунд тебе дуже настроює тренер. Іменно коли ти програєш перший раунд, говорить, що все в твоїх руках. Коли ти стоїш перед третім раундом, ти якось розумієш, що або зараз, або вже ніколи. Я схватила по обличчю разів 5, напевно. Хочу це так задавати, що мене ніхто не чіпав. Боксер готовий? Боксер готовий. Боксер готовий. Третій раунд. На третій раунд у нас любити на вкус, то треба подати руки. Третій, перед третім раундом. Перед другим не обов'язково, а по третім живуть. Все? Готовий. Останній раунд. Останні сили. Чемпіонський. Бокс. Які після бою виходять до мене, я кажу, декілька слів про бій розкажіть, а вони такі, потім, і йдуть. Я сьогодні так само скажу. Як перші відчуття? Перші відчуття? Ну, я думала, ну, типу, дуже, дуже важко усвідомити, що тобі треба когось вдарити. Я не можу, типу, я дивлюся на людину, вона на мене дивиться, все окей. А чого я її маю бити? За що? Вона нічого поганого не зробила. От, і, але потім, коли тебе вже три рази вдарили в носа, ти думаєш, ого, а зараз я буду вас всіх бити. Ну, то вже не треба з'являється, значить, спортивний варіант. От, так. Ну, там та дівчинка з двома хвостиками, вона так мені як прорядила, так я ж просипліла. Я просто бачу і я зразу б'ю. Я не можу, як сказати, розрахувати силу свою, тому що я привикла, що я працюю з хлопцями, і мені насправді дуже важко контролювати це. Тут є в нас і сила, і швидкість, і витривалість, і десь терпіння, і десь зробити через не можу. Тобто у нас всі якості, які треба правильно спробувати. Тому я думаю, воно буде вигідно всім в нашому складному житті. Буде, я повторюся, те, що нам розмовляв жениця, воно буде вигідно всім, тому що жити зараз складно, весело і тяжко. Та саме і бокс. Десь і весело, боляче, десь треба терпіти, десь треба себе розвити. Тобто бокс буде корисним всім. Дякую вам за тренування. Надіюся, я намагалась. Я намагалась. Ні, для першого разу це ідеально. Так. Все, всім дякую. Дивіться Алавлог, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. 100%. Роман поганого не скаже.